Немає учителя в світі над мудрості слово. Воно до рятунку приводить завжди поступово. Доброго дня, шановні земляки, покутяни. Сьогодні я прийшов на телебачення Галичина, щоб поділитися з вами своїми враженнями, поділитися своєю творчістю, яка відзначена деякими літературними нагородами. І якщо мене спитають, як зумів дітей зростити і рими засівати, коханим бути і весь світ кохати, я відповім, бо вам все варто знати, що у житті, мов добрих вчителів, мені співали цвіркуни веселі, дзвеніли римами пшеничні колоски на золотому сонячнім тарелі, я бачив дивоквітки пелюстки. Десь на пасовиську коло корови сплітав з роси поему і сонет, і слово цілювалося зі словом, і хтось сказав, що я уже поет. Наївні радості дитячої хвилини, баран мій критик буцає рогом, відомим, друзі, я не став і нині, тому дитина тішуся пером. Писати вірші я розпочав ще в школі. Це довгий шлях. Там короткі писав етюди, які друкувалися в газетах, в стінівках шкільних. Після була навчання в Львівському залізничному технікумі, армія, де я також писав і це все нотував у свій щоденник, у свій зошит. А після так сталося, що один мій хороший друг сказав: «Іване, я допоможу тобі видати книжку. Збирай це все і видамо». І так я став писати. Книжка вийшла. Перша моя книжка була «Вибирай кольори», і це було для мене дуже приємно і найдорожча книжка. І в кожній книжці, яких вийшло на цей час 13 книжок, я старався піднімати громадську, суспільну тему, тему мови, тему кохання. І, звісно, як наш народ жартівливий, такий не обминав своєю увагою жарти, гумор, байки, це все є в моїх численних книжках. І першу тему я так би хотів підняти про мову, тому що мова – це найважливіше в житті людини. Мова визначає націю і згуртовує людей. Знову слово в'яжеться до слова, у мелодію сплітаються рядки. Рідна мова, ніжна і загадкова, лини крізь століття і роки, грає слово, як джерела чисті, як роса на молодій траві. На простолі неба урочистім засвітили словом ліхтарі. В слові материнська колискова, в слові генетичний код століть і життя. Народжується слово, що на варті наших душ стоїть. Іду рядками, як по скибах, ще не засіяної ниви. Зерно надій сузір'я риби дарую музій полохливий. Громами рвуть моє безсоння доби кривавої набати. Поставлю слово на кордоні, де свічка пам'яті на варті. Іду рядками, як по цвяхах, шукаю рими у сузір'ях. З Чорнобиля летіли птахи і застили в слові білокрів'я. Ховаюся від хижого вогню, чужої заздрості, і зверхності лихої за промахи лише себе виню. І на своєму завше твердо стою. Не сійте мені в очі тумани. Я знаю, де зерно, а де полова. На перехрестях миру і війни єдину зброю вибираю – слово. Не присягайтеся у дружбі, як граніт. Вогонь не признані. Лупає навіть камінь. Малює дехто чорним білий світ. А світла ще бракує поміж нами. По мінному полі слів несу свою біль, як мурашка. Лише б не торкнувся розтяжки, не вибухнув, не спопелів. Бо хто ще в житті, крім мене, нестиме мішок сподівань у світ молодих світань, де маки у житті черлені? По мінному полі слів ступаю, неначе приречених. Приречений, якщо десь і вибухну реченням, хтось скаже, він сего хотів. І дуже важко, коли твої книжки і книжки інших авторів не читають. Буває, що нову книжку не прочитану, навіть не розкриту ще, не ціловану.
кидають в піч, спалюють. І коли я бачив такий процес, одного разу попало мені, що книжечку кинули новеньку, поеми в піч, і така виникли такі слова. Поемою розпалили в печі, а вона непорочна дівчина, ще не прочитана і не вінчена, і не прочитана при свічі, від болю корчились сторінки, а вогонь пожирав чиїсь мислі, і стелився дим коромислом, наче міст крізь літа і віки. Хтось до слова складав словечко, кров'ю серця рядки написав, і на волю думки випускав, мов коня без водил і вуздечки. Розпалили в холодній печі, закривавленим серцем поета, спалахнула у небі комета, наче відблиск живої душі. Я вже, слава Богу, на цьому світі прожив досить довгий вік, багато бачив, створив сім'ю, видав книжки, виросли діти, онуки, і є вже правнук один. І тому я бачу, розумію філософію життя і знаю, що треба впасти, щоб потім встати, загубитись, щоб себе знайти і піти від батьківської хати, щоб повернутися, прийти. Оніміти треба, щоб кричати, і оглухнути, щоб почув, лиш не можна неньку забувати, якщо навіть друзів всіх забув. Можеш мати яхти й пароплави, і рахунки понад 6 нулів, та, мов булька, трісне твоя слава, якщо юним серцем зачерствів. Треба впасти, щоб на ноги стати, і померти, щоб жити знов. Лиш не можна забайдужило спати, як гвальтують віру і любов. За все в житті платив сповна, не крамом і келихом вина, не міддю, срібляками й злотом, а кров'ю, музолями, потом, утратами близьких і рідних, миттєвостями днів погідних. За все в житті платив сповна. І не утім моя вина, що згасло у пору світання зірниця юного кохання, що у життєвих суперечках не раз казав, най буде гречка, ломився, гнувся, як лозина, та завжди зграї журавлині манили за собою в ірій, у рай любові, честі й вірі. За все в житті вже заплатив, а оглянувся, мов не жив. У свій час, у 17-му році, вийшла з друку моя книжечка, яка називається «Скеля Прометея». Це книжка громадянської лірики, в якій я написав те, що, як говориться, кров'ю серця. Цю книжечку я видав таким малим форматом, щоб відправляти після на фронт бійцям АТО. І так воно було через військових капеланів. Я відправив дуже багато цих книжок. Коли перший тираж вийшов, 500 примірників розійшлося, після знову 700 видав. І так я вважаю, що я вніс свій якийсь дрібний вклад, свою лепту в це загальне діло визволення України від клятих тих ординців, сучасних ординців, росіян. Завжди вважалося, що це були наші брати. А вийшло, бачиш, як воно. На холодній небо плащаниці мов розп'ятий той кривавий день, коли беркути, як хижі птиці, кров'ю наче пили із грудей, всесвіту розверзлася безодня, зорі падали осколками на брук. А хіба була небесна сотня? Запитає дідуся онук. Я не знаю, чи онук повірить у звитягу тих буремних днів, болим серця сумно відгоріли слави доленосної вогні. На холодній небо плащаниці вічний біль кривавої зими, над Майданом, наче хижі птиці, привиди минулого з пітьми. Зблідла у буднях звитяга Майдану, сумно в'януть квіти надії, ще кривавлять пам'яті рани, та чомусь не приходить месія. А манат Майдани не грав у фантики, і не розпустобрехів розплідники, покосили кулі романтиків, а плоди збирають негідники. Що тепер? Посипати золою похилі голови й лице, де лунала слава героям, в ім'я зради диявол це. Стала сотня небесна легендами, від звенів революції гімн, на вселюдському референдумі б'є утім'я зневаги грім. І сумно, коли
коли зараз привозять отих двохсотих, як називають, просто двохсотий, а за цією цифрою криється людина, юнак, батько, дід, чийсь дід, і у кожного свої долі, і дуже це важко переживається, коли у мирний час втрачаються наші найкращі сини. Його двохсотим величали хлопці, привезли з-під Донецька у Йордан, святило сонце в воду в ополонці, холодний сніг з-під ніг, немов саван, стрічали сільрадівські чинуші, старенька мати вийти не змогла, молилися за уб'єнну душу, сусіди, родичі і друзі із села, студені сльози падали на вічко, і скрився сніг на чорній хорогві, вже не розчеше чарівна Анничка, кучерики на буйній голові, а обіцяв, приїду на Великдень, святів прийшле в неділю провідну. Не плач, Анничко, твій Іван невинний, прокляті ті, хто розпочав війну. Матусю рідна, син любив вас дуже, та Україну неньку теж любив. Несуть на плечах домовину друзі, яких своєю смертю захистив. Його двохсотим величали хлопці, а він був парубок веселий, бойовий, полум'я свічки у маминім віконці, на склі малює образок живий. В день кривавого місяця капала кров, із чола його посивілого. В день кривавого місяця він упав, і від ран заніміло тіло. В день кривавого місяця стогнала земля, наче плугом пооранах мінами. І куля снайпера-москаля у бійця під Донецьком цілили, а в новинах коротким рядком. На війні знову кількісні втрати, і не чує верховний дурдом, як ридає згорьована мати. В день кривавого місяця серце з грудей вийняв хтось і поставив на тацю. А воно таке молоде, ще пульсує гаряче. Коли ревуть гармати, муза спить. Здається так, коли сказали древні, але чому, коли й душа болить, я в мудрості отій чомусь непевний? Не може спати, муза утумить, коли над світом крешуть блискавиці. Збуди її, хай слово променить, гартує міць і силу, наче криця, щоб мужністю наповнились серця, і кров занортувала, наче повінь. Осяє душу віщий перст Творця, і музи щедрий всеотяжний промень. Хтось каже, що очищує вогонь, що в полум'ї стає дзвінкіша криця та схорони нас Божий оборонь від полум'я ворожої рушниці, від градів смертоносних блискавиць, від хижого вогню у морі крові, хай з твоїх прощаючих десниць пролеться світло радости й любови, хай вогнища домашнього тепло зігріє душу, тіло і оселю, коли святиться в полум'ї добро, то розцвітають долі акварелі. Літа розвіються на попіл. На вітрошарпах лиходрам, а що залишимо на потім, ще не народжених синам, сплюндровані міста Донбасу, вагоні і кривовий степ, чи небо в сонячній окрасі і над потоком шепіт верб, потоптані людські святині, звальтовану любов і честь, чи українців в Україні і світ усміхнений увесь, брати мої із Закарпаття, з Волині, Львова і Черкас, з Одеси і Луганська, браття, нас доля била вже не раз, топтали чоботи чужинські, голодна смерть косила в ряд, та дух незламний український знову воскресав, як в травні сад. Нехай затямить ірод злосний в червонозоренім Кремлі, хто із мечем прийде у гості, згниємо в пес в сирій землі. Ідуть незламні батальйони в кривавий тан, на схід, і серце у грудях холоне, як косять кулі юний цвіт, і там, де упали краплі крові на чорну землю у полях, розквітнуть маки веселково, немов козацький гордий шлях. Я вірю, буде Україна в Йорданській скупа на воді, єдина, неподільна, вільна, гартована у броній воді. Оце такі вірші, тут дуже є багато, тут є
віршів під 70 у цій книжці. Я дуже їх тако думаю і перечитую. Відмайданилось, перемайданило, відлетіло кривавою птахою, та співати осанна зарано, бо Україна знову під плахою. Вже напилися беркути крові, тепер п'ють олігархи кровицю. Дай нам, Боже, наснаги й любови, дай нам мужності й сили, мов криця. Б'ють на спалах пам'яті дзвони. Де ви, хлопці, з небесної раті? Ваші очі, мов неба безодня. Ваша кров зацвіла на асфальті, на Грушевського, на Інститутській, на Софіївській і на Майдані. Скільки треба отих революцій, щоб позбутись навіки тиранів. Оцей віршик я прочитаю вам зараз. Він в моїй пам'яті дуже врізається, бо в свій час я служив в армії в Росії, в Брянську, в Московському окрузі протиповітряної оборони. В той час паралельно зі мною служив в армії і Степан Григорович Пушик. І мені дуже приємно, що ми в той час спілкувалися, листувалися. І от вірш тут, який паралельно згадується ті часи. Не вірив, що впаде і знов війна, на тихі води і на роси чисті, що хорогвою чорною вона затьмарить весни у зеленім листі. Не вірив я, що внуки і сини візьмуть у руки смертоносну зброю, що не повернуться з проклятої війни полеглі на Донеччині героїв. Не вірив, що вчорашній побратим, з яким колись служив у Підмосков'ї, прийде на мою землю вже чужим, ординцем хижим, що бажає крові. Як шкода, що тоді не розпізнав його нутро гниле, немов болото. Російський брате, як ти низько впав, в очах моїх не воїн ти, підлота. У хмарах обрій втомлено присів на темні води і криваві роси. Чекають матері з війни синів і милості святого неба просить. Один мій товариш, який повернувся із зони АТО, розказував цю мені цей образок. І я його записав, ви з цього зрозумієте. Він розказав, як шахтар, бідний, без пенсії, голодний, продає якісь яблука, де не йшов. У зоні конфлікту змовкли гармати, і знову в зеленці кують зазулі. Може зняти бронежилет солдату, не варта, чигає снайпера куля. У зоні конфлікту старенький шахтар, засмаглий, як негер із Мозамбіку, продає яблучка наші крамар, на торгові грошенята, на ліки. Десь у півниці зберігте диво, жовті, мов з воску, зліплені ябка, не скалічила їх свинцева злива і не пожерла московська шавка, а пенсія забарилась в дорозі. Хоч загарував її, як і належить, присіла хмарина на мить у тривозі, на терикону у чорну вежу. У зоні конфлікту мовчать гармати, тиша зловісна, як в передгрозі, а йому лиш би яблучка всі продати. Жовті, мов з воску, на сонечко схожі. І в цій книжечці є багато таких подібних віршів. Всі на громадську суспільну тему, політичну тему. І я радий, що я зміг це зробити, тому що це для мене важливо. Я зі своїм постаном здоров'я і віку не зміг прийняти участь ні в Майдані в Києві, ні в зоні АТО, але я вніс свій вклад посильний в загальну справу незалежності України. Дякую вам за увагу. На все добре. До нових зустрічей.